5 років тому, ще у шкільному віці, ця дівчина була перспективною моделлю та вже підкорювала модні подіуми у Сеулі та Тайбеї. Ми познайомилися із нею у Мілані, тож логічно було припустити, що вона тут у своїх фешн-справах. Але й ні. Наразі її куміром є Хадід, проте не топ-модель Белла, а топ-архітектор Заха. Знайомтесь, це Юлія Макагон. Вона студентка 3-го курсу Придніпровської державної академії будівництва та архітектури і у світовій столиці моди та дизайну опинилася як переможець всеукраїнського конкурсу «Архітектор-2019». В Мілані я абсолютно впервые. Это потрясающий опыт для меня, как для архитектора, как для простого гражданина, как для простого обывателя. Потрясающе красиво, очень интересно. Модельний бізнес обірвався раптово. Трапилася хвороба, наслідком якої стало те, що дівчині не можна було переносити звичні для моделей фізичні навантаження. На підборах теж треба було поставити хрест. Тож Юлії довелося залишити подіум, і тоді постало питання, що робити далі. Меня хотели отдать в медицину, но я сказала, хочу рисовать. Папа сказал, есть возможность, давай поступать на архитектуру. Папа сказал, если ты хочешь, я тебя поддержу. А головне, що нас привабило в цій історії, це те, що Юлія після навчання хоче повернутися і працювати у рідному місті – Запоріжжі. Та навіть вже проходила практику у департаменті архітектури та містобудування. Я росла в старому фонді, якраз таки у нас Запоріжжя-2, історичний музей наш. І от, в принципі, я була окружена чим-то більш величественним, ніж обичні хрущовки. Мені хотілося зробити щось подобне, що буде вдохновляти людей так же, як це вдохновляло мене. Після першого курсу я попала, я 2 тижні проходила, я познайомилася з всіми сотрудниками департамента. І от, відповідно, перед конкурсом я прийшла до архітектора Вознесеновського району. Минулого року Юля теж брала участь у конкурсі, але її спіткала невдача. Вона зупинилася ще у першому турі. Підтримка батьків, робота над помилками, вивчення спеціальних архітектурних програм і поради співробітників департаменту дали свій результат. Дівчина впевнено подолала 2 відбіркових етапи і у фіналі створила проект, що дозволив їй увійти до 30-ки переможців із майже 1500 учасників. Наш проект «Парад планет» с главным фонтаном доминанты, возле доминанты, соответственно, цирка круглым, и дальше 9 площадок на бывшей территории парка Яланского. Вот как-то мы с родителями сидели, я говорю, вот нужно придумать название. Папа говорит, так у тебя 9 площадок и солнце, давай больше пафоса в проекте. Ця перемога дала можливість поїхати до Мілану, де протягом 2 днів у супроводі італійських архітекторів українські студенти відвідали класичні пам'ятки міста та нові райони. Побували в Європейському інституті дизайну та провідному архітектурному бюро. 3-й день присвятили одній з найбільших галузевих виставок Європи – Мейдекспо. Взаємодія стекла, дерева, вот этой вот природи, зелених свіжих газонів, цвітучих деревьев, як по мені, цього дуже не вистачає в Запорожжі. У нас промисловий город, і от як-то от урбаністика, все серое завжди. У кого не спросиш Запорожжя, фу, серость. Не хочу вот этого фу, серость, хочу ярких красок в городе. Вертикальний ліс, да, он очень здорово смотрится. І сказати, що такого нельзя сделать у нас, ну нельзя ж такого сказати. Все возможно. Для себе у цій гонитві Міланом ми відзначили кілька моментів. За те, щоб в'їхати до історичного центру міста, треба заплатити 5 євро на добу. Година стоянки – ще 5 євро. Безкоштовно це можна зробити на велосипеді, скутері чи мотоциклі. Тому у Мілані дуже багато цього виду транспорту, хоча якоїсь окремої велосипедної інфраструктури ми не помітили. Велика реклама є тільки на будівлях, що ремонтуються чи реставруються. На усіх інших вона заборонена. За винятком логотипів титульних спонсорів на хмарочосах і тільки на самому вершечку. Звісно, кондиціонерів на будинках ви теж не побачите. Ну і ідеальний стан усіх архітектурних пам'яток, хоча деякі з них більш привабливі за своїми назвами та призначенням, ніж за зовнішнім виглядом. Наприклад, як відомий у всьому світі театр «Ла Скала». У світі існують 2 речі, про які я шкодую. Це те, що я не вмію танцювати, і те, що я не вмію співати. Тому ця будівля для мене – це фантастика. Це щось неймовірне і щось недосяжне. Корисних знань та яскравих вражень у Мілані було отримано вдосталь. Тепер постає тільки одне питання – чи зможе ця дівчина з палаючими очима реалізуватися у рідному місті? Чи з'явиться у нас власна Заха Хадід? Нам дуже хочеться вірити, що так. Тільки звати її будуть Юлія Макагон. Чтобы люди приезжали, вот как нам приезжают туристы из Азии, из Европы, вот как мы туда катаемся, вот чтобы к нам приезжали такие, оказывается, такое было, а почему мы раньше не знали? Хочется вот
город, дать второй шанс. Ігор Білишев, Костянтин Грушко, Мілан, ТВ5.